помолимся. Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. 2 серпня 2022 року, у день пам'яті святого славного пророка Божого Ілії, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Іллінському храмі міста Києва. Предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, єпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Вишневський Спиридон, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство храму та гості у священному сані. Святий! За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки. Про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Божественна благодать, всегда немощная врачующий, ее сподіваючи восполняющий, пророчествует Дмитрия, благовинніша дякона, во пресвітера, помолимся в больнім, да прийде для нього благодать всі святого Духа. За літургією блаженніший митрополит Онуфрій звершив іерейську хіротонію деякона Дмитрія Юрковського. Він служитиме в Іллінському храмі. Після завершення літургії предстоятель Української православної церкви привітав паству зі святом. Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю праздником на честь святого пророка Божого Ілії. Святий пророк Ілія відомий як ревнитель про слави Божій, який заключив небо на 3 роки і 6 місяців, щоб воно не дало дощу, щоб люди зрозуміли істинного Бога і поклонилися йому. Сьогодні, слава Богу, святий пророк Ілія подарував нам дощ раніше, чим ми до нього молилися. Так що ми ще раз благодаримо святого пророка. Нехай Господь молитвою святого пророка Ілії благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай ради моли святого пророка Ілії Господь благословить землю нашу миром. З праздником! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.